Добрий день, Петро. Коли прокладають труби теплих підлог, беруть до уваги розміщення більш стаціонарних меблів, кухні, гардероб, будованої тощо. Чи прокладаються на площу всього приміщення? Прокладаються, Петро. І не треба з цим заморочуватися. Я вам відповім. От те, що іноді кажуть, що труби для теплої підлоги прокласти тільки там, де нема меблів, тому що це дозволить зекономити. По-перше, сама труба і її прокладання – це недорого. Ну, не дуже дорого. Там більше коштують фітінги, розпрятщитки, монтаж, наладка, обладнання. Тобто там це значно дорожче. Сама оця труба, ну, якщо в площі є, утеплення буде по всій площі, ну, прокладіть трубу по всій площі. Якщо там стоїть якась мебель, да, котра закриває ці труби і нема тепла всього місця, нічого страшного нема, тому що там біжить теплоносій. Або вода, або ця рідина, котра для теплих підлог. Ось, і вона просто не втрачає там температури і проштовхує далі, і все. І тепло буде виділятися там, де підлога відкрита. Тому, коли у вас теплий пол струб, не треба заморочуватися. Сьогодні у замовника одна дитина, завтра дві дитини. Сьогодні тут стоїть одна кроватка, завтра їх потрібно дві, шкафчика дві. Або зміниться функціональне призначення цього приміщення, будуть інші меблі чи ще щось, і так далі, і тому подібне. Тому зазвичай тепла підлога робиться на всю площу труб. Якщо це кабель електричний, ну тоді да. Є кабеля, котрі не витримують, коли в цьому місці стоїть ніжка від мебелі, наприклад, вони там перегорають. Але є сучасні кабелі, котрі саме регулюються температурою. І вони вже цього не бояться. Просто-напросто.